Чернігівський відділ поліції з'явився у Фейсбуці. Відтепер спілкування з керівництвом стало більш зручним, комфортним та необмеженим у часі. Доступ до сторінки має будь-хто із чернігівців. Для представників засобів масової інформації, для представників громадських організацій, а також для пересічних громадян, які мають соціальну активність в соцмережах. Звертатись можна з будь-якого питання і скаргою надавати інформацію щодо вчинення злочину, в тому числі з боку правоохоронців та з інших фактів. Кожен чернівець може звернутися з заявою або зверненням, або зі скаргою до відділу з приводу навіть виявлення факту самого наваріння, виявлення факту притоноутримувача, щодо де виготовляється наркотичне зілля, також з приводу порушень, скоєних працівниками поліції. Всі вище зазначені заяви обіцяють уважно розглянути у встановленому законом порядку та прийняти відповідні рішення.